Чекайте якийсь період часу, у них є 10 днів на закриття цього кримінального провадження. Ну, для мене найголовніше, що турбує, це те, що ну, якось в якій країні ми живемо. Тобто зранку я приходжу, чекаю, підписую документи, є, заходить, я, правда, не запитав прізвище, як цей чоловік, не пам'ятаєте? Заступник начальника управління. А як прізвище? Руденко. Руденко. Заходить заступник начальника обласного управління МВС, пан Руденко, каже, знімайте все, значить закон вступив в дію, ми вже його бачимо на сайті Верховної Ради. Більше того, подивитися, як мені вішають браслет, зайшов начальник обласного МВС, пан Терещук, ну, але при словах, що кандали вже якби готові, він вийшов, видно, в нього якісь негативні емоції при цьому стали. Тому дивно, просто дивно, знаєте, як працює міліція. Які умови, які бачення, ну, я ж думаю, що зранку вже знали, що закон підписаний, він сьогодні вступив в дію. Так ви якось розберіться, треба, не треба, дайте почекати, давайте почекаємо, давайте прокурор підпише всі документи про закриття кримінального провадження. Ну, в даний момент ми вирушаємо до мене додому, буде обстеження мого будинку, як воно буде працювати, так далі. Може, якісь питання? Немає? Ні, і вам дякую.